залишив свій слід в історії боротьби українців за незалежність і свободу нашої держави. У Прикарпатському університеті презентували правничу бібліотеку відомого громадського діяча та адвоката Олекси Косака. Вона налічує 217 книг кінця 19-го, початку 20-го століття та каталог картотеку до них. Серед видань є й право Австро-Угорської імперії та право Республіки Польща, а також австрійські, німецькі, французькі політико-правові книги, видані мовами оригіналу. Символічно колекцію літератури онук Олекси Косака Богдан Волошиський передав книгозбірні юридичного інституту. Олекса Косак був прихильником УНДО, Українського національно-демократичного об'єднання. І коли УНДО вело свої виборчі кампанії, то Косак весь час виступав в ролі правового референта і проводив багато просвітницької роботи, а крім того, агітаційної. Тобто він виїжджав на ці передвиборні вічі, він роз'яснював селянам законодавство, він пояснював, як чинити в яких випадках, ну і консультував вже тих, хто складав організаційні комітети виборів. У бібліотеці є видання, що збереглися в Україні в обмеженій кількості. Всього 2-3 примірники. І це, каже ректор університету Ігор Ципенда, надзвичайно цінно для викладачів та студентів, адже вони зможуть використовувати унікальні матеріали для своєї наукової діяльності. Студентство буде мати дуже добру можливість займатися компаративістикою, порівняльним аналізом права, тому що кінець 19-го, початку 20-го століття – це також був період, який став підвалною сучасного європейського права для багатьох країн. І тут дуже цікаво досліджувати трансформацію, зміну поглядів, зміну думок, тенденцій, концепцій. Таким чином, цей величезний теоретичний багаж дозволить пізніше, що на цій основі будуть виникати нові цікаві думки серед нашого студентства і викладацтва. Крім того, бібліотеку Олекси Косака в університеті планують оцифрувати, щоб доступ до матеріалів мали якомога більше дослідників. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.